Віктор Могуров, журналіст Кривбас Сіті. Мої вітання, пане Віктору. Доброго дня. Де зараз знаходитесь? Яка ситуація в місті? Наскільки великі наслідки цієї російської атаки? Як вже повідомили, в цьому році було три влучання. Одне з них в п'ятиповерхівку позаду мене. Зараз там тривають демонтажні роботи. Скоріше за все, будівля буде демонтована, зокрема, бокова стінка. Це один з 25 вже пошкоджених будинків, тому що станом на 9 годину Євген Світліченко повідомив нам про те, що в місті зараз зафіксовано пошкодження у 25 багатоповерхівках. Загальна кількість пошкоджених квартир близько 300 або і більше, бо зараз йде в ці території і з'ясовується пошкодження та руйнування інших житлових приміщень. Зараз на вулиці Криворожсталі 51, де розгорнувся штаб та допомога постраждалим, люди отримують будматеріали для того, щоб заклеїти свої вікна, балкони і таке інше. Пане Вікторе, скажіть, щодо постраждалих, чи не змінилася кількість і скільки людей зараз перебуває в лікарні? Ми знаємо, що серед них, серед поранених є і діти. Зараз в лікарні цього року прибуває двоє дітей, менше одного року. Вони вчора потрапили до лікарні і перебувають у важкому стані. Восьмеро дорослих також зараз знаходяться на догляді медиків. Шість з них перебувають у дуже важкому стані, одна людина в реанімації. Як вже вам відомо, вночі померла 47-річна жінка від великої крововтечі. Медики намагалися зробити все, що важливо, але це їм не вдалося зробити.